Доброго дня! 17 березня в нас інтегрований курс природознавства. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це тварини та рослини рідного краю. Сьогодні я пропоную вам в зошиті обов'язково записати число, так як у мене на дошці 17 березня, може бути погано видно, зверніть увагу, та поділити ваш зошит на дві частини. Одна буде це наша колоночка рослини України та тварини України. Тут ми будемо з вами занотовувати найголовніше, що нам потрібно дізнатися сьогодні, і ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте. Презентацій, на жаль, хороших таких немає в інтернеті по цій темі, але я вам спробую сьогодні розказати ту інформацію, яка нам найнеобхідніша, найпотрібніша, і те все, що ви повинні занотувати. Отже, ви у мене на дошці можете побачити якраз, що у мене написано рослини України та тварини України. Оскільки наш край – це Україна, ми будемо говорити якраз сьогодні про саме нашу країну і все, що знаходиться на нашій ненці, ми сьогодні спробуємо записати, занотувати в табличку. Отже, рослини України ми почнемо з трав'янистих рослин і можемо занотовувати собі, що найпопулярнішими рослинами, які проростають у нас на Україні, це є звіробій, ромашка лікарська, мальва, чорнобривці, барвінок, кропива або кропива, і по-різному можна наголос ставити. Це те, що відноситься до лікарських рослин. Подумайте, будь ласка, які з них є декоративні ці рослини, а які лікарські. Як, на вашу думку, що це таке лікарські рослини? Відповідь я дам в наступному відео, і ви дізнаєтеся вже від мене. Але це поки що для вас таке завдання, де вам потрібно подумати. До кущів. Кущі – це вже середньої висоти рослини, належать. Також занотовуємо у нашу таблицю. Це шипшина, горобина, калина. Це якраз про кущі. Пропоную вам також подумати над тим, які рослини особливі і чому ця рослина особлива для нашої країни. Відповідь також ви отримаєте трошки пізніше. Дерева України. Коли ви вчора працювали з українською мовою, у вас були плодові дерева і декоративні дерева, і у вас виникали питання, чим ці види дерев відрізняються один від одного. І декому я давала пояснення, що декоративні дерева – це дерева, які, і взагалі декоративні всі рослини, не тільки дерева, квіти, кущі і так далі. Це ті якраз рослини, які нас радують, наше око, вони несуть в собі красу, вони дарують нам красу і вирощують їх якраз саме з цією метою. Плодові дерева, від слова плід, там якраз чергування голосних, це те, про що ми вчили, плід і плоди. Так ось вони якраз вирощуються з метою того, щоб нам дати плоди. Плодових дерев в Україні дуже багато. Я думаю, що ви можете згадати самостійно і записати, які це саме плодові дерева. А ось які дерева ростуть на території України і не являються плодовими, ми давайте з вами пригадаємо. Отже, це ті дерева, як верба, сосна, дуб, тополя, ялиця, ялина, смерека. Не в усіх регіонах так росте.
Пригадайте в яких. Береза, липа, і їх ще дуже-дуже багато. Можливо, ви допишете ще якісь дерева, які проростають на нашій території. А ми йдемо далі і дивимося на тварини України. Тварини України, ви знаєте, що тварини ми з вами розділяли на великі групи. Це були і риби, це були і комахи, і птахи, і савці, і плазуни, і земноводні. Я сьогодні вам хочу якраз називати назви тварин. Вам також пропоную подумати і визначити, до якого виду належить ця тварина. Чи це риба, чи це птах, чи це плазун, чи це земноводне, чи це, можливо, комаха. Адже тварина, категорія тварин дуже велика, так само в Україні, дуже велика безліч. Отже, я вам називаю якраз тварину, ви її записуєте у цей ось стовпчик, і поряд можете собі у дужечках написати. Ось, наприклад, я напишу зараз зозуля. Ось така, це я визначаю, що зозуля – це пташка. Я відкриваю дужечки, пишу пташка або птах. Я вже визначила, що саме до категорії птахів належить зозуля. І для мене це зрозуміло, так? І ви розібралися, хто така зозуля. Отже, подумайте, будь ласка, над тим, до якої категорії віднести. Ще раз, це можуть бути комахи, звірі, плазуни, земноводні, птахи і риби. Отже, наступна наша тварина – це зубр. Подумайте, запишіть його обов'язково, бо це тварина якраз України. І давайте подумаємо. Козуля. Наступна